5 червня у місті Свалява відкрився перший літній простір для дітей та молоді під назвою «Спільно кемп». Для учасників організовують різноманітні заходи, в ході яких вони знаходять нових друзів, вчаться, грають і проводять час із користю. Це простір дружній до дітей для того, щоб посилювати соціальну згуртованість між внутрішньопереміщеними дітьми та місцевими. Він відкритий для дітей від 7 до 17 років. Ми будемо організовувати і вже почали організовувати різні воркшопи, майстер-класи, події для того, щоб діти могли знайомитись, знаходити нових друзів, гратись, отримувати чудові емоції і, відповідно, таким чином проводити дуже класне літо. Спільно кемп об'єднує місцевих і внутрішньопереміщених дітей та молодь у відкритому та інклюзивному просторі. Для цього організовано дві програми – основна для учасників від 7 до 17 років та відкрита для всіх дітей, молоді та батьків. Спільно кемп має основну програму і відкриту програму. В рамках основної програми ми будемо набирати три вікові групи, і саме сьогодні ми оголосимо результати, хто ж пройшов до основної програми. Це вікові категорії 7-10 років, 11-14 і 15-17 років. По 26 дітей, 50 на 50, плюс-мінус внутрішньопереміщені і місцеві діти. І так само буде велика кількість відкритих заходів. Ми будемо говорити з дітьми про рівність, ми будемо говорити про урбаністику, як зараз це відбувається. Так само будуть організовуватись сімейні кінопокази, кіновечори, для того, щоб цей простір ставав певним магнітом для громади. Протягом 3 тижнів учасники дізнаються про соціальні та життєво важливі теми. Піклування про себе, здорові звички, екологічні проблеми, вирішувані тут і зараз, свідоме споживання тощо. Опанувавши кожну з тем, діти створять про неї графічний, відео та фотоконтент. Всі проекти, які будуть створювати діти, вони будуть відповідно так само для громади. І вони в рамках створення контенту на соціально важливі теми – це здоров'я, гігієна, здорове харчування та екологія – будуть створювати відео, репортажі, соціальні реклами і також афіші, які потім побачить все місто. Одним із цікавих інтерактивів, який проводиться у спільному кемпі, є гра «Створи своє місто». Вона сприяє розвитку архітекторських, комунікативних та організаційних навичок дітей. Гра-симуляція «Створи своє місто», або як ми зараз її назвали «Спільне місто», була створена саме з ідеєю на базі архітектури, що ми робимо, моделюємо місто, але зі сторони ролей. У нас є три основні ролі – влада, бізнес і містяни. І відповідно вони всі мають свій голос, вони всі можуть впливати на рішення і відповідно вони всі створюють певну модель громади, співпраці, вони сваряться, вони миряться, вони щось виробляють. Але є практична сторона, ми видаємо планшети, видаємо модельки таких невеличких будиночків, і вони створюють свої міста. Я хочу привітати наших голів району, оскільки ми їх наділяємо земельними ділянками. Ми їх теж. Кожен район матиме свою землю. Ура! Значить, і монтажний набор. Зубочистка. Значить, що ви робите? Ви за своїми потребами формуйте свої будиночки. Там буде вже туди лісна місцевість. У червні спільно кемп працюватиме у Сваляві, у липні – у Хусті, а в серпні – у Берегові. У кожному з міст кемп проведе 3 тижні з основною та відкритою програмою. В Сваляві ми до 3 липня, цей простір відкритий, потім ми приїжджаємо в липні до Хуста і в Берегові будемо в серпні. Так само за підтримки міської ради на місцях ми будемо організовувати цей простір. Організація такого простору для молоді дарує впевненість у завтрашньому дні, адже разом із реалізацією розумових, творчих та комунікативних навичок дітей з'являється переконаність у тому, що наше майбутнє у надійних руках.